Більше як 3 мільйони гривень. Таку суму за півроку з туристичного збору заробило Прикарпаття. Це кажуть чиновники на 19% більше, як за аналогічний період минулого року. Найбільше коштів, а це майже 2,5 мільйони гривень, до державної казни надійшло від Яремчанщини. Вона традиційно у лідерах. 565 тисяч туристичного збору надійшло від Івано-Франківської ОТГ. Ще 140 тисяч від Долинського, Косівського та Коломийського районів. Вони теж неабияк користуються популярністю серед туристів. Левова частка надходжень спостерігається у січні та лютому. Найменше у період карантину.